Всім доброго ранку, Сабах Шефіренес Харлолсен. Ми продовжуємо наші Сабахавіс разом з вами. І цього разу ми не будемо говорити багато про політику і про новини, а поговоримо про те, що нас творить в Криму. Це навколишнє середовище, про природу. Поговоримо з дуже цікавими людьми. Перед тим, як ми почнемо цю розмову, я вже з ними поговорив трошки. Люди, які всю свою енергію, все своє натхнення віддають своїй справі. Це Віталій Коломійчук, доктор біологічних наук, заступник директора ботанічного саду імені Фоміна. Пан Віталій – це наш провідник у світ наукових знань про Крим. Вітаю вас, проходьте, сідайте, будь ласка. Олег Левченко, кримчанин, винороб, співзасновник бренду «Рута». Олег – це людина, яка вміє перетворювати кримську землю на смак. Проходьте теж, будь ласка. І третьою людиною буде Юлія Красиленко. Вона кандидатка біологічних наук, письменниця, дослідниця і робить неймовірну справу, повертає нам кримськотатарські назви рослин, досліджуючи їхній культурний та кулінарний вимір. Але вона буде в нас по відеозв'язку, скажімо так. І ми починаємо нашу подорож. Дуже дякую. Почнемо з пана Віталія. Пан Віталій, беріть, будь ласка, мікрофон. Історія про флору Криму, ви її вивчали. З чого би ви нам почали б цю історію розповідати? Я тут, чесно кажучи, я вам сказав, що за 10 років в журналістиці про Крим я не торкався цієї теми, але вона важлива. Але з чого потрібно було б починати дізнаватись? Я щиро всіх вітаю. Я не народився в Криму, але якщо на Азовській кручі вийдеш вранці, а я народився біля міста Бердянська в Запорізькій області, то Крим видно. Ну, принаймні, мені так здається. Але з дитинства мої родичі шукали, де в світі краще живеться, і в 60-х роках, коли об'явили, що будується Північно-Кримський канал, мої родичі з Житомирської області поїхали будувати цей канал і зачепилися за Джанкой. І от моє дитинство завжди було весною і восени. Ми завжди їздили до Криму, бо від мого Приморська до Криму там 200 кілометрів всього-навсього. І Крим мені запам'ятався в дитинстві восени, от в цей період, цими величезними отарами овець із запахом кримського полину, який має дуже специфічний запах, і оцими нескінченними в'язками камбали-глоси, яка в цей час висить у всіх дворах Джанкоя, там туди Леніно, Ніжньогорська і інших населених пунктів, які зараз мають інші назви. І ви це знаєте. Ну, а потім вже, навчаючись в Мелітополі в педагогічному інституті, на першому курсі у нас була практика на молочному лимані, а другий курс завжди у нас була практика в Криму. Ми їздили в передгір'я Криму і там жили в палатках і вже там вивчали вже інший Крим. Бо той Крим на півпустелі, який починається від Чонгара і Перекопа, він зовсім відрізняється від того Криму, до якого всі привикли. До якого всі звикли. Гірського Криму, Ялти, Севастополя, Феодосії і так далі. Тому от для мене Крим почався з дитинства. Ви почали його вивчати в дитинстві і в певний момент вирішили академічно дізнатись про Крим, саме про його таку важливу, в принципі, частину, яку іноді здається, що так мало вивчають, але я сьогодні дізнався від вас, що в нас є велика українська команда в різні часи, яка вивчала Крим, і ви до неї долучились. Що саме ви вивчали? Розкажіть, будь ласка, от саме цей момент. Ну, дійсно, у Києві і в інших містах, в Херсоні, в Дніпрі є дуже багато дослідників Криму, бо Крим, ви знаєте, це таке
така цікава земля, на яку ну, завжди приємно приїхати і щось подивитися. А у зв'язку з тим, що Крим – це унікальна територія України, якщо от сказати взагалі про флору, то у нас от квіткових рослин у нас ну, покрито насінних і голонасінних, у нас десь до 5000 диких видів рослин в Україні росте. То у флорі Криму майже половина. Тобто, ну, на таку невеличку територію це дуже багато. І з чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що окрім широтної зональності, яка є у нас в Україні, там полісся, лісостеп, степ, в Криму ще є зональна поясність, де оці от гори розрізняють різні типи рослинності і це збільшують різноманіття. І саме завдяки цьому от стільки видів багато у Криму. А крім того, ну, клімат, рельєф, ви знаєте, що в Криму є і вапняки, і чорноземи, і вулканічні породи, як Карадах, і засолені ґрунти, і так далі. Це все також спричинює оце різноманіття флори. А моя історія почалася з того, як я в 96-му році приїхав до Києва поступати в аспірантуру в Інститут ботаніки, який знаходиться на цій самій вулиці. І мій науковий керівник, кавалер ордену «Срібний листок» Тетяна Андрієнко, професорка, яка була завідувачкою лабораторії заповідної справи, запропонувала мені досліджувати острови Азовського моря. Деякі з них є і на кримській території. Ну а потім вже після захисту кандидатської дисертації один із вчителів моїх, зоолог професор Волох, коли ми з ним трусили сітки на Азовському морі, запитав мене, чому я не пишу докторську дисертацію. І я відповів, що я ще не знаю, ну, яку тему. Він мені каже, дивись, береш все Азовське море, острови ти вже дослідив, і купляєш собі мотоцикла, і вперед навколо моря. І так я поїхав до Сімферополя в 2008 році, купив собі мотоцикл і відправився хрестити дитину в Щолкіно. Я майже півдня їхав, бо там на мотоциклі сильно ж не розгонишся, коли він новий. Там треба обкатку пройти. Ну, я майже півдня через Феодосію, через Леніна їхав в Щолкіно, але вже тоді в мене була така вже, знаєте, я був захоплений новою ідеєю, бо оці Азовські береги, які в Криму, вони зовсім інші, ніж ті, що в Північному Приазов'ї. Там вапняки на Керченському півострові, знаменитий Казантип, Керч, колишній Пантікопей, про який мій колега розкаже вам. І там зовсім інше, але дуже цікаво, дуже багато степів таких, які були не розорані, тому що вони кам'янисті. І саме так я розпочав досліджувати. Я переважно досліджував степовий Крим, але багато був у гірському Криму, адже я працював викладачем в Мелітополі на кафедрі, і возив студентів і в Ялту, і в Карадах, і ну, де ми тільки там не були, і в Сімферополі декілька разів постійно, бо ну, практика, вона, як правило, комплексна. Я там, наприклад, ботанік, везу студентів вивчати систематику вищих рослин. Обов'язково нас їде, як правило, 2 викладачі. Мій колега, який зараз перебуває в полоні, професор Воровка Володимир, він займався географією і він завідувач кафедри в Мелітополі. І він там ландшафтознавство викладав для студентів спеціальності, наприклад, географія, біологія. Тобто ми комплексно їздили, ну і досліджували і гірський, і рівнинний Крим, але гірський Крим на мене з самого початку дуже так вразливо вплинув, бо те, що я бачив в дитинстві, цей сухий рівнинний напівпустельний Крим, це зовсім інше. А от гірський Крим – це взагалі казка. Поговоримо ще з одним дослідником, напевно. Я вас теж можу так назвати, пане Олеже. Ви і практик. Ви цю землю теж, кримську землю, знаєте. Як ваш шлях в виноробстві почався? Може, розкажете? Він почався в Криму або почався тут? Шлях в виноробстві почався в студентські часи, які завжди використовували безкоштовний студентський труд, працю. Це збирання винограду на кримських виноградниках, в совхозах і колхозах кримських, які потім йшли на винзавод. Які потім йшли на винзаводи.
це була перший дотик до виноробства, до виноградарства, і це закохали мене в виноград. Я не можу сказати, що я на той час любив вина, бо ще вік був не той, щоб любити вина, а особливо на них знатися. Тому це був перший дотик. Я своєму колезі репліку прокоментую невеличку стосовно знайомства з Кримом. Я із Керчі, народився в Керчі, це на сході Криму. Це промислове місто, місто. Навкруги нас суцільна промисловість, це великі порти, це великі металургійні заводи. Це практично було єдине місто в Криму, яке було так сильно індустріалізоване, скажімо так. Ми, звичайно, в дитинстві цього не відчували, бо що в дитинстві потрібно? Літо, сонце і море, а воно всюди. Тобто біля моєму будинку, це звичайна хрущовка п'ятиетажна, за 3 хвилини ходу був невеличкий пляж. Ми там завжди купалися. Досліджувати Крим, як каже мій колега, там гірський Крим, там надзвичайно красивий Крим, як всі кримчани, я почав, коли поїхав з Криму працювати на Київ. І вже з Києва я їздив умовно мандрувати тим Кримом, якого я не знав в дитинстві. Це оксюморон практично. І друга частина цього оксюморону – кримчани не купаються в морі. Вони живуть там, а воно є. Ну, воно є, і я є, і все. Ну, не купають. Тобто, коли закінчилось дитинство, кримчани виходять на море скупатися 2-3 рази на рік. Це максимум. Ну, я це знаю, тому що у мене там є родичі, там знайомі. Це просто стала така традиція, бо я почав їздити в Крим відпочивати тільки коли вже працював на запрошення в Київ. Мене запросили. В 96-му році я поїхав перший раз в Київ, потрошки почала будуватися кар'єра, з'явилася можливість їздити Кримом, і тоді я почав пізнавати Крим. Ви тут вирощуєте, ви тут виробляєте. Наскільки є для вас великою чи невеликою різниця у виноградарстві саме на материковій частині України і в Криму? Ну, в Криму я не виробляв вино, бо вік був ще недостатній. До вина потрібно дорости. Тобто вино не можна виробляти під підліткам або там навіть молодою людиною, до вина потрібно дозріти. Не маю досвіду виробництва в Криму. Єдине, що я в Криму колись зробив один раз вино за традиційними кримськими, не кримськими точніше, а за канонами домашнього виноробства. Будь-який виноград, трошки цукру, трошки водички, воно обов'язково мало бути трошки напівсолодким, ну, як роблять всюди. Зараз я виробляю вино не за домашніми рецептами, а за класичними європейськими технологіями. Це абсолютно сухе вино, там без додавання жодних цукрів, води, тобто тільки природня історія. Єдине, що вона природня, але не біологічна, біодинамічна, як є зараз нові тренди в виноробстві, де вино робиться без втручання зайвого до вина. Ні, я поки що вчуся виробляти вино за класичними європейськими технологіями, там, де додаються спеціальні дріжджі. Тобто дикі дріжджі подавляються, а спеціальні дріжджі додаються, щоб підкреслити ароматичну чи смакову характеристику якогось конкретного сорту винограду. Бо в Франції, Італії, в Іспанії працюють ціла галузь дослідницьких інститутів, які займаються проблемами виноградарства і виноробства. Як захистити виноград від хвороб, як покращити процес виноробства, тобто покращити процес бродіння, витримки і так далі. Це ціла наука. Ціла наука. Вона була і в Радянському Союзі, і в Криму були дуже відомі інститути, які займалися практично той самою науковою роботою, якою займаються і зараз в європейських країнах. Але це було фінансовано ще в Радянському Союзі, як завжди, по остаточному принципу. Тобто всі інститути ці були недофінансовані, але вони залишили по собі все ж таки спадок
спадок, це сорти виноградів, які вони селекціонували в себе. Ну, відомий інститут Магарач в Криму. Масандра займалася менше науковою роботою, Магарач займався прям селекційною роботою. І є сорти, які залишилися, там рубіновий Магарача, цитронний Магарача. Є багато сортів, які і досі існують, і які вже вирощуються зараз тут, в центральній частині України. Пан Олег мені до початку розмови, так, за лаштунками, розповів, що є види вина, які робляться з винограду, який зростає на якомусь певному склоні, під певним кутом сонця виростає. І в мене питання до пана Віталія: які особливості відрізняють рослини Криму від рослин материкової частини України? Розкажіть нам, тому що я так розумію, що все ж таки є окремий світ, який представлений в рослинах в Криму. От розкажіть нам про це. Безперечно, у зв'язку з тим, що Крим раніше, давно був островом, і він був ізольований, і існує декілька теорій про мости, які пов'язували через Добруджу Крим з Європою, і інші мости, які пов'язували Крим з Кавказом. От саме тоді мігрували види, насичували, збагачували флору Криму. От Азовське море в сучасних обрисах, воно існує десь до 8 тисяч років всього-навсього. Воно колись було болотом, і Дон тік по болотистій місцевості, і нижче оцього Керченської протоки він падав в Чорне море водопадом. Але потім пішли інші часи. Якщо говорити в цілому про флору Криму, то 2,5 тисячі видів. Флора Криму досліджується з першої інтервенції Російської імперії під проводом світлейшого князя Потьомкіна, який туди одних людей виселяв, других людей. Що вони робили з 14 року, ця імперія втретє, бо було велике виселення татар ще в 44-му році. Тобто вони постійно це повторюють. Так от, ще тоді Потьомкін завіз німців, завіз того самого Палласа, завіз Христіана Стевена, який був засновником Нікітського ботанічного саду понад 200 років тому. І от вони почали, перші дослідники Габліц, Стевен, Маршал Біберштейн, от вони перші дослідники флору Криму. Потім радянський період, дореволюційний радянський період. І от останні дослідження мого колеги кримчанина Андрія Єни дають можливість узагальнити в цій невеличкій книжечці «Природна флора Кримського півострова», яку Андрій Васильович видав у 2012 році. Тут підсумовано все те, що було виявлено на території Криму. А якщо говорити про червону книгу, яка у мене отам у рюкзаку лежить, і я вам зараз її покажу, то з 826 видів рідкісних рослин, які у нас охороняються в Україні, більше 200 ростуть в Криму. І є такі рослини, які ростуть тільки в Криму і більше ніде. Це такі так звані ендемічні рослини з малесеньким вузьким ареалом свого поширення. Деякі види мають назви жінок, деякі види мають назви вчених. Наприклад, дуже цікавий глід поярковий. Він росте тільки на Карадазі. Це була жінка-дослідниця флори Криму. Жовті плоди у цього глоду. Як правило, ми привикли, бояришник, ви зрозуміли, про що я говорю. Як правило, ми привикли, що бояришник, він червоний. А от цей вид глоду, який росте на Карадазі, він жовтого кольору. Росте тільки на Карадазі і занесений до червоної книги. Декілька видів орхідей описані в Криму. От, наприклад, був такий в долині Ласпі біля Севастополя аматор в 19 столітті Компер. І він знайшов там дуже цікаву орхідею
І Христіан Стевен, якому він привіз у Нікіту цю рослину, описав її як комперію компера. І це єдиний рід, єдиний вид в цьому роді комперія. І росте от всі тільки в Байдарській долині, між Ласпі до там Тилового, і зустрічається тільки там, і більше ніде в світі. Ну і інші види. Більше 40 видів орхідей, які всі занесені не тільки в Червону книгу, але й в список СІТЕС, які заборона торгівлі цими видами, які занесені в світовий червоний список, в європейський червоний список, в список додатку Бернської конвенції. Зростають в Криму, деякі з них там виключно в Криму. Є такі більш широкі, наприклад, зозулені черевички, які ми тут от за Києвом 30 кілометрів можемо виїхати і їх побачити. Вони також ростуть в Криму. Але є такі орхідеї, які виключно в Криму. Ну і дуже багато таких от рідкісних ендемічних видів в Криму є. Є реліктові види, зокрема, от знаменитий ялівець високий, який по всьому південному узбережжю росте. От в заказнику «Новий світ» він там утворює ялівцеві рідколісся. Можжевельник високий російською мовою, занесений до Червоної книги. Також в Криму дуже цікаве є дерево, земляничник мілкоплодний. Це таке безсидниця, якщо на нього дивитися. Якщо ви бували на мисі Мартіян або в Ялтинському заповіднику, це така жовта кора, яка постійно з нього злазить, а восени на ньому утворюються такі ягоди червоного кольору, неїстівні. Це також специфічна рослина, яка росте в нас на південнобережжі Криму. Таке буває, таке росте тільки в Криму. Тільки в Криму, так. Да. Є цілий ряд рослин, які ростуть тільки в Криму. І оцим він відрізняється від нашої рівнинної частини України і взагалі світу. Я чув про таке поняття теруар. Це з виноробства. Про особливості місцевості, які передаються винограду. Розкажете про це? Так, це якраз особливості як особливості ендемічного розповсюдження рослин, так є і в виноробстві особливості місцевості, там, де росте той чи інший сорт винограду, і там, де виробляють той чи інший вид вина. Про це я можу дуже довго говорити. Я приведу один приклад. Хто знає вино Массандровського заводу в Криму, мускат білий червоного каменю? Хто чув колись, а може навіть і куштував? Чудово, є багато людей. Так от, я довго не знав, що таке мускат білий червоного каменю і чому, власне. Потім, вже коли почав займатися виноробством і почитав трошки, я зрозумів про це. Це унікальний теруар дуже невеликої площі, приблизно, здається, 4 чи 6 гектарів всього. Він знаходиться в селі Красна Кам'янка під Масандрою, неподалік від Великої Ялти. Сорт винограду мускат білий. Його в Криму, ну от так, а може і от так, всюди. Але це унікальне вино, вироблялось мускат білий червоного каменю тільки з цього схилу, з цих 4 або 6 гектарів. Це і є теруарність, бо білий виноград мускат просто повсюди є, а вино саме цієї марки було знане по всьому світу. В нього на етикетці, мені здається, медалів світових конкурсів дегустаційних більше, ніж іншого місця, де на ньому щось написано ще на етикетці. Це дуже визнане, дуже круте вино, і от це позначає теруар. В Україні зараз тут багато виноробень є крафтові, є трошки промислові виноробні, які використовують так само особливості теруару. Теруар – це кут нахилу до сонця, це склад ґрунтів, це близькість до водойми, бо будь-яка водойма є акумулятором тепла для зимового відпочинку лози і є акумулятором холоду з зими, коли спекотне літо. Тобто ці ранкові потоки повітря знизу вверх дуже класно впливають на визрівання лози і виноградних плодів. І в Україні є на півдні чудові озера, лимани, тобто є озеро Ялбук,
в Бессарабії, дуже велике озеро, і на схилах цього озера вирощують виноград для вина, яке ви теж, мабуть, і знаєте, і куштували. Вина колоністи Івана Плачкова. Тобто там, біля озера Ялбуг, його місцевий теруар. Там особливий склад ґрунтів. Там є і порода кам'яна, і більше там все ж таки склад ґрунтів, пісок і суглинки. Інший в Миколаївській області теруар, там де виробляються вина, крафтові виноробні, Бейкуш. Можливо, хтось теж чув і куштував. Дуже чудові вина в них. У них озеро на берегу залива. Я не пам'ятаю, як він називається, в нього теж якась давня тюркська назва. І вина особливі. Тобто є багато насаджень винограду на півдні України, який дає просто гарний виноград. Просто гарний виноград. А є теруарні особливості, які от використовують крафтові винороби. Пане Вітаю, в мене до вас запитання. А можливо, є серед ботаніків якась рослина-легенда, яку важко знайти в Криму? Ну, в Криму це ясколка Біберштейна, це роговик Біберштейна, названий на честь маршала Біберштейна. Так само, як у нас є в Карпатах косиця, тобто Едельвейс, який дуже важко там знайти, і дуже велике щастя, якщо ти побачиш цей вид. Так само і в Криму є декілька видів, наприклад, смілка яйлинська. Є такі види, які знаходили в 19 столітті, потім їх ніхто не міг побачити, а потім там наприкінці 20 століття знову їх знаходили. Тобто є такі рослини-примари. І є ціла група в Криму фотолюбителів, які фотографують ці рідкісні рослини, і існує декілька таких великих баз фотографічних, наприклад, iNaturalist, куди викладають фотоспостереження. Ну, раніше така була база Planetarium, є база GBIF, європейська, ну, світова база, куди викладають рослини. І я б хотів би сказати ще, що загострити питання саме на цьому, чому вона краде у нас ці рослини. Тому що у нас в Криму було створено 5 природних заповідників. Найстаріший – це Кримський природний заповідник 1923 року. Він найбільший. Йому дуже багато доводилось пережити, його то розформовували, то реорганізовували в заповідно-мисливське господарство, коли туди Хрущов і Брежнєв їздили оленів стріляти, то знову створювали заповідники і так далі. Це найбільше, він там понад 40 тисяч гектарів займає. Найменший заповідник в Криму – 250 гектарів, це мис Мартьян. Це малесенький такий заповідник біля Нікітського ботанічного саду, ялівцеві рідколісся він охороняє, соснові ліси і так далі, і рослини осипів. Так от, був національний парк Чарівна Гавань на Тарханкуті. З інших заповідників слід згадати Ялтинський заповідник, Карадахський заповідник 79-го року, заповідники створені в 2006 році Обухський і Казантипський на Керченському півострові. Планували створити національний парк біля Севастополя, але не вдалося. Але зараз Росія переводить ці всі заповідники, змінює статус, зменшує їх площу. На деяких, наприклад, там от біля Опука, вони влаштували полігони, де риють окопи, займаються артобстрілами окремих територій. Тобто оце саме головне. Вони знищують цю природу, яка існувала багато сотень тисяч років, і такого варварства не було, яке відбувається зараз. Вони там позакривали деякі заповідники, поробили їх місцевого значення. У нас вони були державні, на них виділялися великі кошти. Велика чисельність на південному узбережжі парків. Ви знаєте, де інтродуковано дуже багато рослин з усього світу. Ці парки також зараз вирізаються, знаменитий Форозький парк, вони його нищуть, парки біля Великої Ялти. Тобто от в цьому є велика проблема. Те, що ми можемо казати, які квіти гарні, які вони там унікальні і так далі. Якщо це буде продовжуватися, то ми скоро будемо лише на футболках і на майках ці квіти. На марках ми будемо їх бачити, але не в природі.
Але окрім цього, я так розумію, історія з водою теж дуже важлива. Що зараз через цю засуху в Криму, наскільки досліджується тут, на материковій частині України, можливо, от ті рослини, які під загрозою? Ну, ви знаєте, що Крим це проблемна територія у зв'язку з тим, що там невеликі масиви природної води, чистої прісної води. Тому саме тоді ну, зрозуміло, чого його приєднали до України, бо іншого зв'язку у Крима не було, і Херсонщина і Запоріжжя давали воду з Дніпра і через цей Північно-Кримський канал ішла вода в Крим. Вона забезпечувала рисосіяння в 5 районах Криму, тільки рис вирощували. А крім того, вона давала воду на виноградники, на сади, на інші культури. Там ну, більше половини території сільськогосподарських угідь у Криму, вони були поливні. І зрозуміло, що зараз ми там втратили в Криму не лише природу, ми там втратили і садівництво на великій території. Ну, рисосіяння це не дуже такий був потужний у нас заробіток у нашому господарстві, але ми втратили там і яблуневі сади, чи персикові сади, чим завжди ну, славився Крим, і інші там поля. То на природу це також, на дику природу це також має певний вплив, але адже збільшується оця зона напівпустелі, вона захоплює території, ті скважини, які вони б'ють, вони засолюють ґрунти і цим самим спричинюють зменшення родючості цих ґрунтів. Вони переходять там з справжніх чорноземів до чорноземів засолених і так далі. Каштанові ґрунти також засолюються. Тобто це велика проблема і для господарства Криму, і для народу, який населює Крим, і для дикої природи. Це також велика проблема. Я так розумію, пане Олеже, ви хотіли розказати про те, що робила до цього Росія з виноградниками. Розкажіть, будь ласка. Я трошки знову прокоментую колегу свого. Проблема, скоріш за все, на мою думку, дикої рослинності кримської, вона менше постраждає, бо вона ніколи не знала води з Дніпровського каналу, вона якось собі розповсюджувалась сама. Дійсно, проблема для сільського господарства, вона величезна, бо не вистачає води. Як цей механізм працює? Чому кажуть, що засолюється земля або падає родючість ґрунтів? Коли вода прісна з Дніпра потрапляла на поливні плантації, сади, поля, все що завгодно, вона просочувалася вниз, ну і промивала соль, і соль уходила глибше. Та природня соль, яка б там була століттями, а може навіть і тисячоліттями, вона продавлювалась вниз. Коли зараз немає такої кількості води, а Крим це практично, всі ґрунти Крима це вапняк. Ну, є десь там вулканічні породи, дуже мало, в основному в гірському Криму, а це вапняк. А вапняк це ж губка практично. І от зараз, коли немає опадів, в достатній кількості немає опадів, і коли немає води, яка проливає все це донизу, просто природня морська сіль по вапняку піднімається нагору. Це простий абсолютно механізм, який пояснює всю трагедію майбутніх поколінь Криму. Тобто ми повертаємось в ті тисячолітні назад часи, коли Крим був непридатний для сільгоспгосподарства. І от коли приїздили люди будувати цей канал в 60-х, 50-х роках на радянські ще часи, то люди казали, що життя там не було взагалі. Це були абсолютно пусті, порожні степи. А люди, здебільшого кримські татари, і вони жили біля тих природних водойм і природних осередків збирання дощової води, або якісь маленькі річки з гор кримських, або якісь ключі з-під землі. От там жили аули татар, кримських і інших народів, які населяли здавна цю територію. Тому проблема колосальна. Тобто вона
звичайна поворотня, але ну, це вже проблема. Це не проблема майбутніх часів, це вже проблема. А ще я хотів про виноробство, раз я про це розповідаю сьогодні, то мій колега сказав, що ботанікою займалися під егідою царської корони імперії. Хто? Німці. Бо своїх фахівців не було. Та сама історія була і з виноробством. Лаптіногі привезли першими туди німецьких колоністів. Вони їм давали землю, вони давали субсидії для того, щоб німці починали розвивати виноробство. Тобто, ну, можливо, комусь там захотілося, або царю батюшки, або комусь ще захотілося мати виноград, але ну, вони не мали ані наукової бази, а взагалі будь-якого досвіду, тому вони просто виписали німців і заселяли Крим німцями. Тому в Криму досі є дуже багато назв, не притаманних ані російській мові, ані тюркській мові. Ну, татарській або просто тюркським мовам. Кримсько-татарськими, Ну, правда? наприклад, біля Керчі є поселення, яке називається Марієнталь. І от таких назв, як Марієнталь, з таким самим закінченням, але трошки інше, це ж від фамілії все ж. Їх дуже багато по Криму. Це були поселення німців, які займалися виноробством. От. Пізніше вже, безумовно, там з'явилися якісь... Ну, по-перше, вони навчалися у німців, і так розвивалася ця галузь. Так, да, звичайно, в більш пізні часи, вже в радянські часи, ну, там підключилося фінансування, наука, створення інститутів і так далі. Але стилістика вин радянського періоду, вона вже була викривлена і не зрозуміла, ну, ми зрозуміли чому, бо культури пиття сухих вин її в Радянському Союзі не існувало. Більше скажу, і зараз ще й не існує в Україні в сучасній, бо більше за все продається напівсухих вин. Я розумію, що ви всі тут гурмани, що ви всі любите сухі вина, скоріше за все, вже трошки просунуті, прокачані, так сказати, от, так би мовити. Але все одно люди ще люблять солоденькі. Тому це повелося дуже здавна. Радянська стилістика виноробства, вона була побудована або на кріплених винах для алкоголіків, це просто портвейні, мадери там і так далі, вся ця історія. Або на ігристих винах, обов'язково солодких або напівсолодких, бо брютів, я в дитинстві не пам'ятаю брютів практично. Це було совєтське шампанське, ну, солодке. От. І тільки невеличка частина була сухих вин, які, ну, скоріш за все, були просто як досвід, як боротьба за виживання винороба, технолога на будь-якому заводі. Він, мабуть, вмовляв своє керівництво, ну, дозвольте мені зробити якийсь невеличкий об'єм сухих вин. Я куштував кокур сухий, масандрівський, чудове було вино, але більше всього було вин солодких. Масандра використовувала більшість сортів винограду для виробництва десертних вин. Це ще один прошарок вин був. Він дуже був популярний, бо вони солодкі, трошки міцні. Але навіть тут вони пішли своїм шляхом. Тобто є солодкі вина і в традиційному виноробстві в світі. Але там використовується або природній цукор в солодкому винограді. Так робляться сатерни в Франції. Але є Португалія, ви всі знаєте, Порто, город, звідки пішов Портвейн, є острів Мадейра в Португалії, звідки пішла Мадейра. Так от, це кріплені вина. Кріплені вина кріпляться там, за їх законами і технологією, виноградним дистилятом. Це логічно, абсолютно. Тобто є похідний продукт після виноробства, це вичавка виноградна, її зброджують і добувають звідти виноградний дистилят. А лаптіногі в то время прийняли закон, що це потрібно кріпити зерновим спиртом. Ну, тобто горілкою. І саме гірше, що це досі діє. Я зараз не можу випустити на ринок портвейн, який кріплений дистилятом виноградним, як виробляється всюди в світі. Я можу його заправляти по нашим діючим українським законам тільки горілкою. Виноградне вино я маю робити з горілкою. Бред, но уви. 30 років нам було мало, щоб змінити законодавство в цьому. Так. Друзі, ми почули про науку, про практику, про смак. А зараз час зануритись у третій
вимір культурний. Пані Юлія створює словник кримськотатарських назв і рослин, і вона побудувала інформацію про кримськотатарські назви рослин. Почуємо, з ким вона спілкувалася, хто допомагав і які джерела використовувались в розробленні її праці. Доброго дня, шановні учасники нашої зустрічі, яка присвячена кримським рослинам, кримській флорі Кримського півострова. І тому, як на неї впливає російська окупація, ми поговоримо сьогодні про назви рослин, про фітоніми, а саме ті фітоніми, які були збережені завдяки корінному народу Криму, завдяки кримським татарам. І також про їх смак, про різні кримські краєвиди і про те, чому важливо знати ці назви, коли ми повернемося додому. Отже, сьогодні ми будемо говорити про проект, присвячений збору та дослідженню назв кримських рослин або фітонімам. Переважно фітоніми мають кримсько-татарське походження. Звісно, деякі з них є грецького походження, але їх мало. Але сьогодні ми будемо говорити переважно про кримсько-татарські фітоніми, адже кримські татари – це корінний народ Кримського півострова, який сформувався там. А фітоніми відображають кістяк лексики, оскільки вони передаються з уст в уста, бо є назви як їстівних рослин, так і лікарських рослин, так і декоративних рослин. Деякі з них культивовані, деякі з них дикорослі. Оскільки я за фахом біолог, клітинний біолог, але моє велике захоплення флорою Криму, власне, рослинами, почалося ще з часу проходження практики на Крадазі, на Крадазькій біостанції на початку 2000-х років. І там мене зачарували кримські топоніми. Мені дуже хотілося знати, що означає Самналих Бурун, що означає Гагарджін Кая, що таке Карагач. Це все назви тварин і рослин у топонімах. І вони для мене звучали як магічна, містична мова, яка дуже личить цим місцям. І я почала захоплено записувати ці назви в блокнот, в студентські нотатники. А потім познайомилася з кримсько-татарськими старожилами, які розповідали, що їх бабусі, їх дідусі називали певні рослини таким-то чином. І мені поталанило це записати фактично з перших уст. Оскільки цей словник, власне, той матеріал, що представлений коротко на звороті листівок, ґрунтуються на різних джерелах, я би хотіла трошечки більше про це сказати. Загалом для створення цього словника є 5 джерел. В першу чергу це, власне, офіційні словники кримсько-татарської мови під порядкуванням Сейрана Меметовича Усеїнова. Я мала щастя познайомитися з ним особисто, і він поредагував першу версію словника, виправив, доповнив, порадив і згадав багато пісень кримсько-татарських, де згадують рослини. І я дуже хотіла би ці матеріали якомога швидше оприлюднити і видати в гарному такому художньому обрамленні. Також до роботи до цього словника увійшли словники угумської та румейської мови, оскільки згадуються ті назви також серед тих, які були зібрані у старожилів. Матеріали з етнографічних експедицій симферопольського лікаря Гірія Баїрова, який має величезний досвід і величезну базу даних з кримської етнографії, оскільки він записував і записує розмови з старожилами, відвідує їх у різних куточках Криму, як в горах, так і в степових регіонах. І Єрій Бей поділився частиною інформації, яку він мав, і також ілюстраціями кримських рослин, де можна було визначити, що це за вид, або в деяких випадках, що це за рід, оскільки якість фотографії і відео була не найкраща для ботанічної точної ідентифікації. Але завдяки локалітетам, тобто місцині, де ця рослина була, і відео
знімалося, можна було досить достеменно, докладно встановити цю приналежність. І також є матеріали кількох моїх власних етнографічних експедицій. Мені поталонило мати можливість спілкуватися з старожилами, які живуть в різних селах Гірського Криму, також в околицях Карадагу, наприклад, мешканці села Тархташ або Кос, тобто села, яке відомо під назвою Сонячна долина, або Отуз, просто те, що зараз росіяни називають Щебетовка, але його перша назва, єдина назва – це Отуз. Так що є фітоніми, які походять з тих місць. Експедиції виглядали так, що зазвичай розмови точилися або у садку на городі, або під виноградом. І ті, хто ділився інформацією, розповідали, згадували, як називали це їхні бабусі, як називали ту чи іншу рослину в їхній родині. Дуже часто вони її показували найприємнішими, найцікавішими експедиціями, просто відвідуваннями цих осель, осередків були такі, де ми мали можливість пройтися по садку. І кожна рослина називалася. І ми відвідували Бостан це город, Бостанджі – це городник, або ми відвідували Бахча це сад. І там ми проводили, власне, розмови про ті чи інші види. Дуже часто могли згадати різні варіанти сортів. І це було досить цінно дізнатися про різновиди грушок, що таке кертме, що таке ахлап, чим вони відрізняються. І деякі з них я мала щастя скуштувати. І так саме стосувалося і яблук, наприклад, той прекрасний вид кандельсінап, такі видовжені яблука, що вийшли своєю відомістю далеко за межі Криму, теж згадувалися протягом цих експедицій. Яблуко – це алма. І ви можете згадати багато топонімів з цим фітонімом. І взагалі я дуже закликаю подивитися на мапу кримських назв іншими очима і побачити там досить багато назв рослин. Ну що ж, поговоримо трохи про конкретику. Всі ми знаємо, що флора Криму дуже нагадує флору Середземномор'я і флору Середземноморську. І це не дивно, адже Крим вважається, власне, регіоном з субсередземноморською рослинністю за різними класифікаціями. Про це сьогодні буде сказано моїм колегою паном Віталієм Коломенчуком. Або вже було сказано. Я не знаю, в якій послідовності сьогодні відбуватиметься трансляція. В будь-якому разі ми можемо знайти дуже багато спільних представників флори. Зокрема, думаю, що багатьом з вас відомі капарці. Латинською вони капаріс гербація або каперці трав'яності. Це такі сланки, напівчагарнички, які позначаються дуже-дуже гарними квітами, білими квітами, з тичинками, які виходять за межі цих квітів. І цікаво те, що каперці досить невибагливі, попри свій дуже вишуканий і тендітний вигляд, невибагливі до ґрунту. Їх можна часто побачити на схилах, так званих бедлендах, поганих землях, дуже сухих, які спускаються до моря. І їх здавна використовували у їжу, навіть можна згадати ще в шумерський епос про Гільгамеша, як їх мариновані бутончики, такі маленькі кавунчики, також додавали як таку пікантну приправу до їжі. Це відомий загалом середземноморський і азійський делікатес. Кримські каперці трошечки дрібніші, ніж ті, які ми можемо придбати з Іспанії або Італії чи інших країн Середземномор'я. Вони трошки, наші кримські, дрібніші і трошечки гіркіші.
Але загалом їх плоди також можна заготовляти, якщо правильно приготувати маринад. Загалом смак такий виразний, він нагадує те, що смак плодів настурції. І в кримських каперсів також є своя класифікація, бо зазвичай у середземноморських є прям гастрономічні категорії, такі велетенські каперці, це капотас, їх прям капюшонами називають. Є сортові якісні, специфічним чином відібрані каперці, це нонпареліс, такі неперевершені, найкращі. Ну і, власне, капуцини – це те, що найдешевше, те, що залишається після тих двох селекцій. Наші кримські каперці цікаві тим, що в них назва кримсько-татарська, тобто їх фітонім, дуже-дуже романтичний. Вони називаються єр-кулаги або хулаги. Це залежить від того, як вимовляють в різних регіонах Криму. А це означає вухо землі. І це так перегукується з їх зовнішнім виглядом. Оскільки вони стеляться по цих бедлендах і розкриваються під вечір, то дійсно схоже, начебто хтось так лежить обличчям на землю і слухає звуки, які на поверхні землі. Але насправді це, можливо, має якусь ще додаткову роль, можливо, в цій назві є і якісь інші значення, бо, наприклад, вухо землі, еркології, це назва печери, довгої печери на Козячій горі на Чкідазі, в Кімрії у південно-східному Криму. Така карстова, довга порожнина. І якраз навколо на бедлендах ростуть каперсі. Але це не єдиний їх локалітет. Просто такий от цікавий збіг. Ще є друга назва – шейтан-карпиз, чортів кавунець, або карпізлик. Такий маленький кавунчик. І так називають його тому, що коли каперці дозрівають, їх плоди розкриваються, розпадаються на кілька половинок, кілька часточок, і ми можемо побачити такий червоний м'якуш і насіння, яке випадає. І це насіння розносять мурахи, бо воно має на собі такі додаткові вирости, які називаються алеосоми, білкові, ліпідні, вони за природою і мурахам. Вони подобаються, вони вбачають в цьому додаткове джерело живлення і розносять ці плоди на досить значні відповіді. Але оскільки смак перезрілих плодів каперцю дуже далекий від смаку кавунів, то й назвали, власне, шейтан-карпиз. Хто був в Криму, той, особливо на південному березі, той згадає, як у спекотні дні повітря пахне ялівцями. Такий хвойний, терпкий запах, який стелиться берегом, який стелиться над хвилями. І так пахне хвоя, так пахнуть шишкоягоди ялівців. Ялівець – це представник роду Juniper, Juniperus. І в Криму є кілька видів ялівців. Найбільш впізнаваний – це ялівець високий, Juniperus excelsa. Він зустрічається не лише в Криму, він загалом є у Східному Середземномор'ї, є також на Кавказі та в Західній Азії в горах. Він занесений до Червоної книги України. І цей вид кримсько-татарською називається самна, або юксек ардич. Це фактично високий ялівець. І в них дуже характерний вигляд, вони такі розлогі, під свічки. Ще в них високий, часто вони високі, це я хотіла сказати. І згадки про ялівець високий зустрічаються в топонімах, зокрема Ардичкая або Артичкая, також Самна Баїр або Самналих Бурун, вже згаданий сьогодні. І, власне, оскільки цей ялівець занесений до Червоної книги, то використання будь-якої частини його, будь-то шишкоягоди, або власне хвоя, або деревина для різних поробок є забороненою. Але, на жаль, росіяни знищують зараз
Кримський гірський заповідник знищують частини Ялівцю над мікро-Яло і мега-Яло. Це біля Севастополя, біля Балаклави, під горою Аскеті і біля такого перевалу Калафатлар, біля власне гори Калафатлар, неподалік мису Ая. Там ялівці суттєво постраждали. Також в Криму є інші види ялівців. Звісно, ялівець колючий, це Юніперус дельтоїдес або ялівець дельтовидний. Але про нього менше згадок, тому більшість топонімів, які пов'язані з ялівцями, мають в собі назви Юксек, Ардич або, власне, Самна. І цей дим, дух, запах ялівця є чимось дуже особливим. Він повертає спогадами додому, до Криму. Є от рядки з поезії Анатолія Глущака. «Я смиренний причанин до Криму, за ковтком ялівцевого диму, за ранковим настоєм імли, що прицевого лона яли». Яла – це кримське високогір'я. Ну, звісно, всі поезії фігурує ялівцевий дим. Це пасаж мені не подобається, тому що ялівці всі взагалі віднесені належать до Червоної книги України і не можна їх жодним чином використовувати. Але поезія така. Цю романтичну композицію повітря на південному березі, яку створюють ялівці, в горах доповнюють також такі пахощі, як пахощі чебрецю. Звісно, ми всі знаємо про чебрець або чабрець. Є два варіанти назви. Це такі трав'янисті рослини, напівчагарнички роду Тімус з родини глухокропивові, дуже ароматичні. В них в різних пропорціях зустрічаються такі сполуки, як тимол і карвакров. В Криму є чимало видів чебрецю. Найбільш відомий, мабуть, це Тімус таурікус, це чебрець кримський, і кримсько-татарською він називається Київ-от. От або оту – це трава, трав'яниста рослина, а Київ – це зять. Тобто це трава зятя нареченого. Ми можемо припустити, що наречений мав бутоньєрку з чебрецю, чи дарував символічно цей букет батькам нареченої. Такі згадки і такі розповіді в матеріалах етнографічних експедицій трапляються. Також можна почути було назву джембіль, або чамбіль, або кікік. І це переважно в степових районах, адже чебрець зустрічається не лише в гірських, але, звісно, в степових районах. Є також ендемічні види чебрецю в Криму, зокрема чебрець Дзивановського, який описали з-під Кікінеїзу, з-під Петринської єли. І, власне, цей чебрець зображений на гербі Кримської медичної академії. І що мені ще хотілося зазначити, що дуже часто чебрець плутають з іншою рослиною, яка має схожий подібний аромат. Це сатурея, і її назва – це чебер садовий. Сатурея названа на честь сатирів. І сатири, ви знаєте, що це духи веселощів, це такі от лісові істоти, вони ж фавни, і вони знаходяться під покровительством Діоніса або Пана. І його часто, як чебрець, так і сатурею, власне, використовують для приготування різних салатів, збагачують ними ефірні олії, часто, щоб створити специфічну композицію ароматичну, смакову, то чебреці і чапор додають до цієї олії, і такі рецепти згадувалися в творах багатьох античних авторів і авторів епохи відродження. І, власне, для цього використовуються садові види чебрецю, які культивуються у контрольованих умовах. Дикорослі чебреці мають бути зібрані з особливою обережністю та повагою, тому що серед них зустрічаються і червонокнижні види. А як все це не поможе, дай йому Євшана зілля, щоб, понюхавши
чи згадав він степу вільного привілля. Це рядки з поеми Миколи Вороного «Євшан Зілля». І так старий хан за кримсько-татарською легендою заповів передати гілочку сухого полину або ювшану, або джувшану, який мав би нагадати йому його синові, який перебував на значній відстані від батька, про рідний край і змусити його повернутися додому. Отже, ми поговоримо про полин. Полини також є частиною аромакомпозиції Кримського півострова, і вони зустрічаються переважно в степовій частині Криму. На Тарханкуті, на Керченському півострові, довкола Перешийка, біля Ортакапу, на Перекопі. Тобто полини поширені. І також є деякі види полинів в передгір'ї. Полин – представник роду Артемізія, названа на честь богині Артеміди, богині полювальниці. І полини дуже часто згадуються у кримсько-татарських творах. Їх спалюють у аромакурильницях, використовують в різних аромакомпозиціях і додають як гіркоти для стимуляції апетиту. Також я бачила в кількох місцях у степовому Криму, зокрема у Ескікеримі, власне, в селі Старий Крим, як за килим, а також за завіси на вікнах прив'язували або приколювали, пришпилювали булавками пучки суженого полину для того, щоб комахи не потрапляли додому. Тобто він має певний репелентний вплив. І дійсно комарі було перевірено на практиці, якщо розтерти свіжий полин і запалити його гілочку, певний час не влітають до кімнати, навіть якщо на вікнах немає сітки. Поки ви всі слухали, мені дуже сподобався коментар Наджії Мєтової, яка каже: Женя, я з нею подружусь. Питаю, чого? Вона каже, вона так класно говорить українською і так органічно додає кримсько-татарські слова, називаючи рослини саме кримсько-татарською назвою. Мені дуже заімпонувало, як вона про це говорить. Сподіваюся, вам теж сподобалось. Мені здається, що це важливо, цінно, щоб ми, коли вчили назви рослин, ми знали їх українською, знали їх латиною, да, як це в енциклопедії, але знали їх і мовою корінного народу кримсько-татарською. Тому давайте за це і окремі оплески поаплодуємо. Це важливо і цінно. Я вас заохочую, там на зоні ярмарки можна купити стікер-пак, а ще можу його показати всім, не є, я точно бачив в історіях. Це спеціальний стікер-пак від Crimea Daily до сьогоднішнього заходу. Там можна вивчити декілька кримсько-татарських слів, да, можна вивчити алма, яблука, да, можна вивчити кабак. Кабак, до речі, в кого гарбузи кабаками називали взагалі все своє життя, да? От якби це кримсько-татарською гарбуз, да, якби, але дуже часто прям, я б навіть сказав, до Полтавщини слово кабак дійшло, бо це таке поширена назва. Але, друзі, у нас дуже мало часу, ще 2 класних спікера, тому моя пропозиція мати фінальне слово по тому, що б хотілося ще додати, що, можливо, забули розказати, і якісь, я вже знаю, є певні пропозиції від колег по тому, як будемо рухатися. І далі розкажу, що буде відбуватися. Якщо ви бачите, я не Муслім Умєров, от ми з ним трошки помінялися, бо Муслім побіг на медіафорум, а я буду завершувати дискусію. Пане Віталій, ви почнете, так? Я хотів би, дійсно подякувати всім за цей такий кулуарну нашу розмову, дуже приємно. Я хотів би прокоментувати Юлю, вона велика розумниця. В неї дуже цікаві оці розвідки назв кримсько-татарських рослин. Дійсно, оце південне узбережжя Криму, ото я вам казав, що воно мостами колись давно було зв'язано з Азією і з Європою. Воно там дійсно середземноморська флора, більш така ялівець, маслина, фісташка і інші там лавр і так далі. А типово середземноморські види. Але північна частина Криму, вона розвивалася під дією впливу нашої степової України. Тобто це такий
певний гамбургер. Знизу Середземномор'я, а зверху степу це степова зона і ці степові рослини. Я вас всіх запрошую до нас до ботанічного саду імені академіка Фоміна, який є 4-тим в Україні за віком. Він створений був в 1839 році. І багато наших вчених Київського університету, колишнього університету Святого Володимира, працювали в Криму. Знаменитий академік Ліпський, який після Вернадського очолював Академію наук України, і професор Шмальгаузен, який похований в Києві на Байковому кладбищі, професор Рогович і інші вчені. Ну, а наприкінці я хотів би сказати, що я дуже пишаюся тим, що я вчився в одній школі, в якій 80 років до мене, в старій цій моїй школі, вчився знаменитий дисидент і захисник кримчан генерал Петро Григоренко. Він так само вчився в моїй школі, дуже багато страждав від радянської влади тим, що захищав кримсько-татарський народ. І це для мене велика гордість, що я от через Петра Григоренка зв'язаний з нашим Кримом. Ми обов'язково туди повернемося. Дякую вам. Так, дякую, пане Віталію. Тоді я трошки відрезюмую пропозицію. Значить, ми вже навіть поговорили з колегами. Там є Яся, вона організує цей ймовірний процес. Значить, яка буде пропозиція? Ми найближчим часом вийдемо в комунікацію на сторінках Кремія Дейлі, К'юхабу. Я сподіваюся, Сквот наш ці ідеї підтримує. Ми віримо в це. Вийдемо в комунікацію про те, що ми запрошуємо на спеціалізовану екскурсію ботанічний сад Фоміна дивитися на кримські рослини. Ми зробимо Google форму, зробимо безпосередньо реєстрацію, зберемо групу і організовано прийдемо до вас. Тому хто вже буде записуватись на екскурсію в ботанічний сад Фоміна дивитися рослини, підніміть руку. Ага, бачите, в нас вже група збирається. Чудово. Поки ще листя не упало. Так, тому, значить, найближчим часом ми вийдемо в цю комунікацію. Я вважаю, що, як кажуть, в цьому випадку наш собака Веси починає вже розширятися. Тут, в принципі, недалеко через дорогу перейти. Але в мене є, до речі, заперечливий факт. От ви розказували, бо я вас уважно слухав, про земляничник дрібноплідний, який називається цю безсоромниця. То ви казали, що там неїстівні плоди. Я як людина з Ялти їв їх все дитинство. Вот. І як бачите, я тут і навіть модерую дискусію. Вони насправді дуже смачні. Вони нагадують плоди суниці, тому воно і має оцей суничник назву. І не знаю, я просто знаю родини, які, тобто, я займався в Ялтинському центрі еколого-туристичної історії для молоді, то в мене пані, з якою ми працювали, вона варення з нього робила. Так що, знаєте, коли можна по-різному відкривати собі оцю неймовірну природу. І в нас навіть була приказка про те, що якщо ти загубився в Кримських горах, ти виживеш. Бо якщо ти будеш знати рослини, будеш знати, що з них можна їсти, що ти можеш готувати, і оця неймовірна природа створювала умови, при яких ти можеш мати для себе просто набір неймовірних мікроелементів корисних. Ну це такий короткий ремарк. Пане Олег, вам слово. Мухомори теж їдять. Я, як завжди, про вино. В Криму є свої ендемічні сорти винограду. Деякі є, а деякі, на жаль, були. Лоза прийшла з Греції, з греків. Ще давно прийшла лоза. Нараховується кримському виноробству приблизно 2000 років. Тобто лозу привезли греки, потім їх трошки посунули італійці вже 17-18 століття. От, вони пальму першості взяли. Але при тому, що Османська імперія забороняла робити вино і забороняла пити вино, назви автохтонних кримських сортів винограду мають чомусь тюркські, кримсько-татарські назви. Такі сорти, як Екім-Кара, Джеват-Кара – це червоні сорти винограда. Є Кефесія, Кокур, білі сорти винограду. Я не так давно живу на білому світі, тому я не застав Джеват-Кара, Екім-Кара. Кажуть, що вони десь ще є, скоріш за все. Кокур точно є. Його і зараз активно використовують в виноробстві наші мишебраття. От. І кажуть, що з Джеват-Кара і Екім-Кара робилося легендарне вино «Чорний доктор» в ті часи.
Коли я вже був підлітком, а пізніше трошки молодою людиною, вино «Чорний доктор» продавалося по всіх зупинках Ялти, Великої і Малої в пластикових пляшках, і всі казали, що це справжній «Чорний доктор». Потім з'явився звідкись «Чорний полковник». От. Колись, да, дійсно було таке легендарне вино, але я не вірю, що його, скоріш за все, робили з вже європейських сортів, з Каберне, Мерло. Така історія. Чудова розповідь була про кримські рослини. Це надзвичайно була цікава історія. Я точно можу вам сказати, як кримчанин, що найкращого чебрецю, про який от якраз в останній частині розповідала наша колега, немає ніде. Зараз, окрім вина, який я роблю, у нас є невеличкий сімейний проєкт, ми виробляємо трав'яний бальзам. Ну, або, якщо для молоді, то це не бальзам, це бітер-лікер. Так більш зрозуміло, що це таке. Це лікер Рута. Це комерційний продукт. Ми вже 2,5 роки ним займаємось. Це трав'яний лікер або бальзам, який створений з українських рослин, 96 рослин. Не всі, звичайно, українські, бо там є 10 спецій, які в нас просто не ростуть, вони з Азії до нас прийшли. Там є кардамон, там є бадьян, там є кориця, там є ще кілька спецій. Перці, кілька видів перців, які в нас не ростуть. Рожевий, білий, чорний. Так от, ми виробляємо цей продукт, він продається, він офіційно представлений в дуже багатьох великих мережах алкогольних, я їх перелічувати тут не буду. Ми намагалися створити своєрідний символ український серед напою, звичайно. Я не претендую на символ серед усіх символів, але серед алкоголю. Зібрані рослини з усієї країни. Навіть підбиралися за географічним принципом. Тобто спеціальна дружина, от вона сидить в залі, Оксана її звуть, вона підбирала рослини зі всіх куточків України. Звичайно, на той час, коли ми починали ці дослідження, в неї ще був великий запас кримського чебрецю. Бо ми його з Криму привозили завжди, коли туди їздили. Я на ринку скупав все, що було, потім сушив. І я зиму пив чай з чебрецом, з кримським. Є карпатський чебрець, він непоганий, але з кримським порівняти неможливо. Так от, бальзам Рута – це символ України. Ми привезли його з собою сюди. От тут я зараз поставлю десь на якийсь столик поближче. Є невеличкі дегустаційні порції. Хто хоче, хто бажає скуштувати. Це трав'яний лікер, він 36 градусів алкоголю. Солодкий гіркий лікер. Дуже приємний, дуже ароматний. Це от рослинний код України. Ми так хотіли це зробити. Дякую за увагу. Я можу розповідати скільки завгодно, а мені Євген не дасть часу. Євген видавав часу, але в нас має бути зараз наступний блок програми. Тому дякуємо спікерам, пані Юлія, пан Віталій, пан Олег. Гучні оплески.